Вітаємо усіх шанувальників великого боксу. На інтері пряма трансляція за пояс WBC Азія. За цей трофей сьогодні посперечаються два українські важковаговики – Владислав Сіренко та Костянтин Довбищенко. Зрозуміло, що така подія мала відбутися за чисельною кількістю вболівальників, але через зрозумілі причини – пандемію – організатори не змогли запросити сюди усіх охочих. І цей фактор зумовив ситуацію, коли ми працюємо у режимі телевізійного шоу. І я із задоволенням представляю вам нашого першого експерта, головний редактор інтернет-видання «В рінгі.ком» Антон Горінов. Антоне, вітаю. Здравствуйте, Роман. Антоне, ну сьогодні у нас таке українське дербі у важкому дивізіоні Довбищенко-Сіренко. А хто є вашим фаворитом? Ну, моїм фаворитом, наверное, є тот, хто є для всіх фаворитом. Це, звісно, Владислав Сіренко. Тут достатньо посмотреть на цифри рекордів, щоб зрозуміти, що к чому. Но в то же время бывают такі случаи, що ці цифри саме не відражають реальних положений дел. Это и как раз тот случай, потому что Довбищенко гораздо лучше этих цифр. Он никогда не отбывает номер в ринге, всегда работает на победу. И да, отвечая на вопрос, Сіренко фаворит, но скучно точно не будет. Ну, знаете, я знайшов для себе яку інтригу. Так, зовні у Сіренко дуже хороша статистика – 14 поєдинків, 13 дострокових перемог. У Довбищенка 16 боїв, половину він програв, так, але увага, він жодного разу не був у нокдауні. Що скажете? Более того, вот с оглядкой на вот этот его стиль, можно было бы там сделать скидку на то, что он защитного плана боец, что он всегда там выживает. Нет, он всегда идет вперед, пропускает много ударов. Конечно, он волевой, очень хорошо держит удар. И вот учитывая то, что в команде Сіренко не скрывают, мы собираемся выиграть этот бой досрочно, чтобы заявить о себе в полный голос. Вот это, конечно, интрига. Сумеет или не сумеет Сіренко стать тем первым боксером, который сумел остановить Довбищенка, то есть не дать ему пройти полную дистанцию. Так, ну от враховуючи прекрасну статистику Сіренка, можна було передбачити, що сьогодні він може достроково завершити поєдинок, але якби не одне «але», його крайній поєдинок проти Кроленка вийшов, як на мене, не дуже виразним. Він у першому раунді взагалі пропустив дуже потужний удар і йому ледь не порахували нокдаун. І тут дуже важливо, які висновки після того поєдинку зробила його команда. Ну, главный, наверное, вывод такой, что бокс не прощает снисходительного к себе отношения, что на каждый поединок нужно настраиваться максимально и выходить в ринг максимально готовым. Сіренко впоследствии говорил, что были какие-то там проблемы у него в семье. Тренера Джеймса Ли Башир не смог присутствовать на поединке и готовить его к бою. Но давайте будем откровенны. Если бы Сіренко проиграл, никто бы на эти вот оправдания не обратил бы внимания. Потому что ты выходишь в ринг, извини, тогда будь готов к бою. Если ты не готов, то значит не выходи, либо потом не оправдывайся. Ну, а якщо оцінювати Влада Сіренка як боксера, який він, які його здібності, у чому його сильні сторони, де його слабкість? Ну, во-первых, у Сіренко хорошая школа. Он в любителях очень много поединков провел, выступал за сборную. Сбалансированный боксер с хорошим ударом, с хорошей техникой. В этом плане, конечно, он превосходит Довбищенко. Но, конечно, какие-то далеко идущие выводы делать пока рано. Он идет в хорошем темпе для проспекта, для перспективного боксера. Ну, а дальше будем посмотреть, как говорится. Ну от ми говорили про статистику Сіренка: 14 перемог, 13 дострокових, 10 поспіль дострокових перемог. Ну і зовні справді такі дані вражають. Але запитання до вас. Ви відомий журналіст, знаєтеся на боксі. Якщо говорити про його опозицію, про опозицію, з ким він боксував, наскільки вона була серйозною та потужною? Ну, тут надо понимать, если мы смотрим на оппозицию безотносительно Сіренко, то, конечно, она могла, можно сказать, что она оставляла лучшего. Он на каждый бой выходил фаворитом, и, в принципе, из всех его соперников особо выделить-то и некого. Там был Денис Бахтов, Карлос Насименто, но такие уже сбитые летчики. С другой стороны, это абсолютно нормальная практика для проспекта, когда его ведут поступательно, когда ему дают набраться опыта профессионального, пройти раунды, выпуская соперников разного плана. То есть это повсеместная практика. Германия, США, как правило, за редким исключением, только к 20-му поединку где-то начинается вот такое уже что-то серьезное. Мы запитали и у Костянтина Довбищенка стосовно опозиції Влада Сіренка, як він її оцінює, і ось що він сказав. Давайте послухаємо.
я считаю, что, ну, там, да, Влад хороший соперник, умный боксер, но у него не было прям супер такой, как оппозиции прям большой. Я считаю, что у меня даже была оппозиция гораздо выше, чем у Влада. Я боксировал там, с чемпионом, ну, которые, люди, у которых были пояса, да, там, не чемпионы мира, но вот Интерконти там кого-то были, ну, то есть оппозиция была высокая. И я із задоволенням представляю нашого нового експерта, нового сьогодні експерта Аліни Шатернікова, віце-президент Ліги професійного боксу України. Аліна, ну ось під час зйомок промо до цієї події ми поспілкувалися з Костянтином Довбищенко. Ну, по-перше, він справив дуже таке пристойне, приємне враження у спілкуванні. Але я помітив інше, що він абсолютно не боїться Влада Сиренко. Це про що може говорити? Да, абсолютно вірно. Ми з Кості достатньо плотно общались тогда, когда он приезжал на спарринг-сессию к Андрею Руденко, когда Андрей Руденко готовился к Александру Поветкину. И в лагере у нас был Костя Довбищенко. Я была очень довольна тем, как он работал как спарринг-партнер. Это очень дисциплинированный, это очень с высокой самоотдачей парень, который, да, может быть, не обладает филигранной техникой и мастерством бокса, но это боец. Это парень, который был рожден бойцом. И кто бы в ринге не был, какое бы громкое имя в лице его соперника в ринге не находился, и как бы тяжело ему не было, это боец, который старается выиграть каждый эпизод этого боя. Поэтому я думаю, что простой прогулки для Влада Сиренко против Константина Довбищенко точно не будет. Ну, а ми, до речі, запитали і у Влада Сиренка, як він ставиться до свого сьогоднішнього суперника, що він думає про його боксерські здібності, про його характер, і ось що він сказав. Это супертяжелый вес, и каждый соперник, он есть опасен, и его нельзя недооценивать. Конкретно по Константину, он очень духовитый парень, который никогда не будет сдаваться, будет идти вперед, и лично я готовлюсь к такому серьезному поединку. Я уверен, что у нас с ним будет очень хороший бой, потому что у него такие, он такой настоящий воин, и я никогда не сдаюсь, потому я уверен, что у нас получится знатная такая заруба. Ну ось Влад сказав, що вийде така знатна заруба сьогодні. Антон Горюнов вважає, що Сиренко фаворит. А ви як думаєте? Это самое всегда сложное для меня дело – отдавать прогноз, определять фаворита. И, ну, да, опять же, если смотреть по рекордсу, то просто на цифры, то можно говорить о Сиренко. Но, зная Костю Довбищенко, он может устроить любой сюрприз. Вот. И поэтому я ценю этот бой на сегодняшний день 50-50. Пусть никто из команды Владислава Сиренко не обижается, но бокс – это такая штука, где, когда оба конкурентные соперники, то в ринге може пройти все, що угодно. Ну що ж, ми поступово готуємося до початку головної події сьогоднішнього великого боксу. Я лише зазначу невеличку цікаву інформацію. Сьогоднішній переможець, хто б ним не став, Довбищенко чи Сиренко, він зніме свої рукавички боксерські, підпише і надасть їх як лот для благодійного аукціону «Інтер Дітям». Ви можете придбати цей лот, зайшовши на сайт «Діти Інтер ЮЕ». Я нагадаю, що усі кошти підуть на придбання медичного обладнання для дитячих лікарень. Зараз у нас невеличка реклама, а після неї одразу головна подія. У нас тут все вже готово, усі чекають. Бій за титул WBC Азія. Владислав Сиренко та Костянтин Довбищенко. Залишайтеся з нами. Отже, пані та панове, запрошуємо вас до прямої трансляції на телеканалі «Інтер». Це поєдинок за титул WBC Азія. Два українські важковаговики сьогодні сперечатимуться за цей трофей. Владислав Сиренко та Костянтин Довбищенко. Цей поєдинок для вас коментуватимуть я, коментатор Роман Кадімін, та наш експерт Антон Горюнов. Добрий вечір, друзі. Ну, давайте подивимося, як готувалися бійці до виходу в ринг. Бачимо зараз
як тейпують руки Костянтинові Довбищенку, Джеймс Алі Башир, наставник Влада Сіренка, він поруч. І це традиційна процедура, коли хтось з представників протилежної команди дивляться за тейпуванням суперника. І це, власне, зараз відбувається на ваших екранах. І така ж процедура була і у Владислава Сіренка. Так, дуже цікавий бій на нас очікує. Дуже багато було приготувань, промо-кампаній, інтерв'ю, різноманітних висловів на адресу один одного. Влад Сіренко сьогодні має показати бій, якого від нього чекають, тому що попередній поєдинок пройшов не надто вдало для нього. Ну так, загально, якщо говорити, він переміг достроково через травму суперника. Проте були запитання по його функціональній готовності здебільшого. Щодо Костянтина Довбищенка, він відкрив для багатьох своє ім'я на одному з турнірів у серпні, який відбувся тут у передмісті Києва. Про нього заговорили насамперед через те, у якій манері він боксував. У манері, яка дуже подобається уболівальникам. І я думаю, що сьогодні ви про це все дізнаєтеся і побачите. Отже, наш ринг-анонсер Сергій Бриль вже готовий розпочати це яскраве шоу. І йому слово. Добрий вечір, пані та панове! Запрошуємо вас на головну подію вечора боксу, організованого промоторською компанією U-Lions Boxing Promotions у прямому ефірі на телеканалі Інтер. Бій за вакантний титул WBC Азія у надважкій ваговій категорії. І у синій кут запрошується претендент із Харкова – Костянтин Довбищенко. Пояс буде мій. Даванове, у червоний кут запрошується претендент із Києва, непереможний Влад Сіренко! Пояс буде мій.
замитіло, упале, заспале, тіло, душу білою горіло, надоділо, не зійшли вишні, не марило тіло, росою, рясною, тіло, душу білою ламило. Там небо води, як світ променистий, світ прозорий, чистий, плід неба вроди. Там сонце встало, там сонце сіло, то все вишні пави летіло. Світ, хай востаннє зіграй мірних поснів неземних. Україною вишні кольору злив рясних. Світало, вигравало над розами тіло, красою ясною тіло душу вабило спило. Шляхами небесами гуляючи в мрії, як вії, повії, як каркан зайде на шиї. Там небо води, як світ променистий. Пані та панове, гімн України виконує Ліза Дишук. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття, мало діє, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душой тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Дякуємо. Отже, цей поєдинок буде обслуговувати суддівська колегія у складі: Олег Кудеров, Віктор Фісечко, Костянтин Ровинський, рефері у ринзі Юрген Лангос, Німеччина. Супервайзер WBC Оксана Семенішин, Литва. Праворуч від мене у синьому куті претендент із Харкова. Йому 29 років, зріст 185 см, вага 106 кілограмів. На професійному ринзі провів 16 поєдинків, здобув 7 перемог. Із Харкова Костянтин Довищенко. Ліворуч від мене у червоному куті претендент із Києва. Йому 25 років, зріст 192 сантиметри, вага 110 кілограмів, 600 грамів. На професійному ринзі провів 14 поєдинків, здобув 14 перемог. Влад Сіренко! Gentlemen, you will receive your instruction in your dressing room. I expect. Where's Law? Where's Law? Yeah. Here. Okay. Just want to make sure. Yeah. Protect yourself at any time. And good luck to you both, okay? Okay.
Ну що ж, друзі, ми готові починати. Ви бачите, що зосереджені обличчя і Влада Сіренка, і Костянтина Довбиченка. Отже, бокс, як сказав рефері, і ми починаємо. У нас перший раунд. Нагадаю, це надважкий дивізіон. Хлопці за 100 кілограмів ваги. Тут кожен удар може бути вирішальним. Да, ну, в принципе, можно было бы предположить, что Сиренко с позиции более техничного боксера будет стараться удержать напористого, как всегда, Довбыченко на дистанции, боксировать на технике. Если бы не предматчевое обещание Джеймса Али Башира завершить поединок досрочно, то есть стать первыми, кто удосрочил Довбыченко на профи-ринге. Так, ну тут варто очікувати і від Довбиченка активних дій, хоча ми бачимо зараз у ці перші секунди, він дещо змінив тактику, зазвичай він йде вперед, бачимо, намагається намацувати печінку Влада Сіренка, бити, працювати по корпусу. Ну, якщо взагалі аналізувати бокс Костянтина Довбищенка, його попередні поєдинки, він завжди йде вперед. І навіть коли ми з ним спілкувалися, перед цим поєдинком він сказав, що, ви знаєте, мені подобається такий бокс. Мені подобається бокс, який свого часу показував всесвітньо відомий Артуро Гатті. Коли ти йдеш вперед, так, можливо, десь пропускаєш удари, але не зважаєш на це, тому що це подобається насамперед публіці. Да, ну, тільки різниця в тому, що Артуро Гатті виступав в легкому і суперлегкому весі, а здесь все-таки супертяжі, де кожен удар має значення, може оказатися останнім. Тому це все чревато, звісно, але я хотів сказати, що Довбиченко, мабуть, по-другому и не имеет, вот помимо того, что идти вперед. Но вот пока он больше, так можно сказать, присматривается к Сиренко, что покажет тот. А Сиренко, в свою очередь, никуда тоже не торопится. Так, ну перший раунд, зазвичай, розвідка, і ми подивимось, і глядачі, і боксери зараз спостерігають один за одним, вони намагаються зрозуміти тактику на цей бій, як розпочався поєдинок, вишукують десь слабкі сторони у першому раунді. Ну, 10 раундов формат поединка, силы-то еще пригодятся в любом случае. Раскрывать все карты сейчас не имеет никакого смысла. Разведка, прощупывание соперника, это, в принципе, традиционная такая процедура. Но, тем не менее, уже от Сиренко несколько ударов, особенно по корпусу, таких плотных прилетело. Так, вага Костянтина Довбиченка на цей поєдинок складає 106 кілограмів, 110 у Влада Сіренка. І дещо скинув він кілограми, насправді 5 кілограмів. 115 була вага у попередньому поєдинку, і було помітно, що важкувато йому. Ну і зараз почав працювати він з відомим дієтологом Олександром Фокою. І бачимо, що бойова така вага для нього все ж таки 110. Він сказав, що я більш-менш комфортно почуваюся якраз у цій вазі, коли 110 кілограмів. Ну що, перший раунд у нас минув, і можемо сказати, що він пройшов у розвідці. Да, Сиренко отмечал, что лучше готов к этому поединку, чем к предыдущему. Тут и Башир на этот раз участвовал в подготовке и все лишнее отбросил. И плюс, как Роман сказал, диетолога привлекли. Ну, в общем, выводы из предыдущего поединка, он, напомню, состоялся 1 августа этого года против Павла Короленко, сделаны. Так, ну і давайте нагадаємо, що пояс WBC Азія сьогодні на кону. Ну і взагалі WBC – це одна з найавторитетніших організацій у світі професійного боксу. Її було засновано 1963 року. Ну і така не чужа вона нам, Україні. Давайте згадаємо, що 2 роки тому, у 2018 році, тут проходив конгрес цієї організації WBC. Тому і тривалий час цю організацію очолював Хосе Сулейман, зараз його син Маурісіо Сулейман, який свого часу був експертом великого боксу, він був у нас у студії. Ну, подивимося, кому дістанеться цей трофей, у нас другий раунд, і подивимося, як у ці 3 хвилинці діятимуть обидва боксери. Ну, я бы отметил, что в профессиональной карьере Сиренко уже были второстепенные титулы, но вот именно с привязкой к таким престижным организациям, это первая такая регалия, которая стоит на кону в его поединке. И вообще в третий раз он за карьеру боксирует в Украине, до этого преимущественно выступал в Южной Африке, были у него также поединки в США, в Австрии, в Германии.
Ну, вот это вот третий бой в Украине. И второй подряд, кстати. Зараз хорошая атака пришла от Сиренко. И привів одразу после удару по корпусу, по печінці, привів на голову левый боковий. Так, він тоді боксував у Сполучених Штатах лише одного разу. И тоді це єдиний бій у його рекорді на сьогодні, який він виграв за очками, провів повну дистанцію. Решта ось всі були перемоги дострокові. Ну і ви, шановні друзі, відчуваєте так важкість цих ударів навіть через телеекрани, коли пробиває боксер такої ваги, відчуваєш усю міць. Ну, характерно, що якщо удар Сиренко не приходиться в блок, попадає точно в цель, то Довбищенко старається такі от успіхи суперника не оставляти без внимання, сразу же включає ответку. Так, ну а Сиренко зараз намагається задіювати передню руку, працює джебом. І час від часу ці удари дістають цілі, проходять. Ну так, да, несмотря на всі предматчеві обіцяння, як є така в боксі постулат, правило, дійствуй левий, правий сам прийде. Іменно цим зараз займається Сиренко. Потихоньку наращивает преимущество. Ну, Довбищенко пока не спешит зарубаться тоже с ним, демонстрируя все прелести своего яркого, зрелищного стиля. Ну, цей поки що яскравий стиль ми не бачимо. І це, як на мене, дивно трохи. Ну, принаймні, я очікував, що він теж, як зазвичай, піде вперед в атаку. Але, можливо, це і така тактика якраз була на цей бій, що усі очікували б такого, а цього не сталося. Ну, тут два варіанти. Либо Довбищенко не готов к бою, що я лично, мабуть, исключил би все-таки. Либо, да, така попытка удивити Сиренко. Возможно, по ходу боя поменять тактику. Ну, посмотрим. Посмотрим. Времени еще много. Не сказать бы, что пока вот Довбищенко этим сильно как-то озадачил с Сиренко. Такого в ринге Владислав уже видел много и неоднократно. Все-таки не этим славен Довбищенко. Посмотрим. Хороший правый пробывает зараз Сиренко, але по захисту. Костянтин Довбищенко такий джорнімен, знаєте, він постійно приймає виклики, можливо, у нього і не ідеальний рекорд, статистика боксерська, але він завжди, ось чим він славиться і відомий, що він завжди, куди б його не запрошували, на які івенти, у які країни, він завжди дає дуже конкурентні поєдинки. І я можу згадати, Антоне, поєдинок проти Марчина Щивого у Польщі. І тоді, ну, по-перше, суперник у нього був такий, знаєш, атлетичної статури, як культурист, який набрав максимальну вагу перед сушкою. Ну, і обличчя таке було, ну, як вам пояснити, щоб ви зрозуміли, життя у нього було не без пригод. І у першому раунді він вовтузив Довбищенка наповну, і я навіть думав, що це все завершиться поразкою достроковою, але він витримав і під час перерви тренер запитує у нього, все гаразд? Він каже, так, я просто чекаю, поки його залишать сили. І потім Довбищенко домінував у тому поєдинку і лише через те, що бій проходив на території суперника, перевагу віддали якраз Щивому. Ну, вполне возможно, что и на этот бой похожая тактика. То есть дать поработать сейчас Сиренко, чтобы он немножко поизрасходовал силы, а потом добавить во второй половине. Вообще, Довбищенко не в первый раз за карьеру встречается с таким ярким нокаутером. Был у него в 2018-м такой соперник, как казахстанец Жанко Сабуцкий, который тоже все свои бои выигрывает досрочно. И тогда Довбищенко прошел с ним всю дистанцию, что тоже характеризует его наилучшим образом. Підтискає Сиренко суперника, займает центр рингу. І чергує удари ось у корпус, потім у голову. Але не варто забувати і про захист для Влада Сиренко. Да, і в принципі, і вже в цьому поєдинку Довбищенко показав, що він може і вміє огризатися. Огризатися опасно для суперника. Ну, а Сиренко старається діяти з дальньої дистанції, боксує різнообразно. Ми бачили вже і прямі, і апперкоти, і бокові. В общем, весь традиційний боксерський арсенал. Ну, я чекаю сьогодні, відверто кажучи, від обох боксерів апперкутів, особливо зважаючи на поєдинок, який відбувся напередодні, Ентоні Джошуа та Кобрат Пулєв. Ми бачили, наскільки
корисними ці удари були для Ентоні Джошуа. Він просто розтрощив опонента такими амплітудними потужними апперкотами. Тут я бы все-таки, наверное, ждал апперкотов именно от Сиренко, потому что боксеру, который превосходит в росте, ему проще и нужнее. Такие более объяснимы были бы удары с его стороны. Ось у цьому поєдинку я бачу, що попрацював над тактикою Довбищенко, попрацював разом з командою. Він боксує. Він не просто, як зазвичай, йде вперед, а він намагається десь не робити цього і саме боксувати, виманюючи на себе суперника. Один із епізодів, коли Довбищенко добился успеха, и успех ему принесла комбинационный выпад, серия из трех ударов. Может быть, стоит на это обратить внимание. Потому что от одиночных Сиренко либо перекрывается, либо уходит на ногах, как правило. Ну, якщо говорити про Влада Сиренка, він розповідав і в інтерв'ю, що навіть коли у нього була любительська кар'єра, він не мріяв про Олімпійські ігри, стати олімпійським чемпіоном. Він завжди мріяв бути чемпіоном світу у професіоналах. І коли перейшов у профібокс, він спершу хотів спробувати свої сили у Сполучених Штатах, приїхав за океан, але промоутери тоді не звернули на нього особливої уваги. І він сам зізнавався, що ну, я тоді був такий необстріляний боксер, тільки не починав, і окрім бажання у мене нічого не було. Потім на горизонті з'явився Джеймс Алі Башир, відомий тренер, який працював із Олександром Усіком. Вони почали співпрацю, і Башир запросив його до Південно-Африканської Республіки. Там у нього був ще один підопічний, Влад погодився, і саме там, у Південно-Африканській Республіці, він розпочав свої професійні поєдинки. Перші бої провів у Дурбані, Йоганнесбурзі, Кейптауні. Про бій у Сполучених Штатах ми вже згадували. І справді, ось не часто він боксує в Україні, у столиці, у Києві, хоча є корінним киянином. І ось сьогодні його третій поєдинок. Да, ну, якщо говорити о Довбищенко, то до последнего времени, до этого года, в Украине о нем знали очень мало. Все изменилось с поединком его против Александра Захожего в августе, когда он показал себя с самой лучшей стороны. Более того, был близок к победе над таким явным фаворитом, перспективным нашим супертяжеловесом. И после последовал уже бой за титул чемпиона Украины против Андрея Руденко. Там не так уже близок был к победе Довбищенко, но опять же показал себя с самой лучшей, самой яркой стороны. Дал хороший, очень хороший бой Андрею Руденко, особенно был замечательным 12-й раунд. Ну, якщо згадувати про бій проти Захожого, то якраз тоді ця тактика навали дала свої результати, дала свої плоди, тому що мені здається, що Захожий не очікував цього. Але повертаємось до нашого поєдинку. Працюють у такій силовій манері, намагаються зближатися один з одним, приходячи у ближній бій. Йдуть у розміни обидва боксери. І так ми перебуваємо з Антоном безпосередньо біля рингу. І ми чуємо, відчуваємо міць цих ударів і також дихання обох боксерів. Да, заметно, что пожестче стал работать Владислав Сиренко, старается чаще вкладываться и по корпусу, и в голову. Но вот мы видим, чем опасен Константин Довбищенко. Ну, ось оверхенди він почав виконувати, удари через руку з кроком уперед. Дуже потужний елемент боксерський. Якщо він влучає у ціль, то може бути небезпечно. Да, хоть Довбищенко не является чистым нокаутером, но если такая плюха прилетит, то мало не покажется. Тут надо учитывать и разгон, и вес, и все остальное. Но такое впечатление, что вот чем больше начинает наседать Сиренко, тем больше заводиться начинает Довбищенко. Это такой вот как будто адреналин такой ему нужен. Потому что, ну, он сам говорил, да, Артура Гатти, и любители бокса знают. Тут об'яснять не треба, що це був за боксер, як він дрався. Так, ну і тримає праву руку біля своєї щелепи Влад Сиренко, тому що час від часу туди залітає лівий боковий від Костянтина Довбищенка. І ось тут дуже важливо якраз тримати цей захист.
Ну, кстати, удары по корпусу могли бы стать таким хорошим оружием для Сиренко, если говорить о его желании досрочно победить, потому что в крепости головы Довбыченко уже сомнений никаких давно нету, а вот от ударов по корпусу натренировать защиту довольно сложно. Главное попасть куда надо. Так, и у цьому якраз и є інтрига сьогодні, тому що тримає удар Довбиченко, дай Бог кожному. Але з іншого боку у Сиренко дуже потужний удар. Єдине, що акцентованих таких ударів ще не було у його виконанні, у голову. Ну, подивимось. Ось тут удар назустріч був, потім боковий. І досяг мети у тому епізоді. Хоча, знову ж таки, звертаю вашу увагу, що одразу намагається віддати Довбиченко. Ось апперкот проходить. Ну, смазанный такой получился удар уже на излете, можно сказать, и не положил корпус в него. Но, тем не менее, результативный балл пока. А Сиренко, на мой взгляд, выигрывает этот поединок. Ну, конечно же, еще ничего не решено. Ни о каком, там, то, что Довбиченко сдался или готовится сдаться, нет. Но все только начинается. Так, справді, я с тобой погоджуюсь. Все только но начинается зараз, потому что на перше місце зараз вийде і функціональна готовність. Наскільки обидва готові у високому темпі продовжувати подальші раунди. П'ятий раунд, 10-раундовий дуелі ми зараз спостерігаємо. Екватор поєдинку вже. Так, ну і знову ж таки ми звертали увагу під час студії на те, що пандемія, і дуже складно привезти сюди боксера з-за кордону. Але з іншого боку, дуже хорошу опозицію для Сиренка знайшли організатори цього вечора боксу у Харкові. Хороший удар лівий зараз пройшов від Довбиченка. Дуже конкурентний бій. Ну, абсолютно согласен, оппозиция лучше не придумаешь. Довбиченко, ну, опять же, на мой взгляд, это лучший соперник, который был и есть у Сиренко в профессиональной карьере. А у Влада Сиренко розсічення, здається, так, пішла кров. І ми потім на повторах подивимося від удару бокового, який пройшов від Довбиченка, чи було зіткнення головами. Подивіться, так, з правого боку є розсічення у Влада Сиренка. Да, тоже такой момент, который может повлиять на дальнейший ход боя. И мы видим, что Довбиченко заряжается уже на левые вот такие удары, на скачке заряжает. И на ближней дистанции, безусловно, он сейчас будет стараться вот именно в рассечении бить на войне, как говорится, все средства хороши. Ну, ось і додаткова драматургія з'являється у нашому поєдинку. Можемо пригадати, знову ж таки, напередодні бій Ф'юрі проти Ваха, молодшого Ф'юрі. І там теж дуже глибоке розсічення. Ну, на щастя, влада не таке глибоке, зараз ми подивимось. Але головне питання, коли це сталося? Там пробував зліва Довбиченко, пам'ятаєш, так? І я думаю, якраз після того удару. Пані Романова, після 4-го раунду на суддівських записках такі результати. Суддя А – 39-37 на користь Сиренко. Суддя Б – 39-38 на користь Довбиченко. Суддя С – 40-37 на користь Сиренко. Да, ну, только что вот услышали после 4-го раунда, что творится на судейских записках. Один из судей отдает превосходство Довбиченко. Вот тем интереснее посмотреть, чем все это закончится. Ну, дуже серйозне випробування зараз чекатиме на Влада Сиренка. І якраз відчувається Довбиченко. Він бачить, що у суперника не все гаразд. Є розсічення, він намагається туди працювати. Ну, а тут попереду ще дуже багато раундів. Да, помимо желання усугубить травму, тут еще надо учитывать то, что кровь, неприятное рассечение, кровь заливает глаз Владислава, и, конечно, обзор ухудшает. Поэтому этим и будет, конечно, будет пользоваться Константин. Ну и зараз треба попрацювати катману у куті Сиренка. Давайте послухаємо, що там кажуть тренери. Ой, цей удар проходить боковий. Так, і після цього розсічення, і бачите, що звернув увагу на це Сиренко, але продовжує працювати Довбиченко.
Ось цей удар заходить за руку ліворуч, лівий боковий. А это означает то, что если бой будет остановлен из-за рассечения, победу, досрочную победу техническим нокаутом присудят Довбыщенко. Никакого подсчета ударов для определения победителя не будет. Ну и зараз чеклують над Владом Сиренком. Не таке глибоке розсечення, як було напередодні у Ф'юрі. Але, знову ж таки, немає сумніву, що саме туди працюватиме Довбищенко надалі. Ну і, звісно, самого Сиренка це трохи буде виводити з рівновесі, розуміння того, що може усугубитися, може закінчитися, і потрібно трохи, може бути, пофорсувати події і як-то зняти питання про победителя раніше, ніж це може бути. Так, але помічаємо, що стали проходити і джеби від Довбищенка. Полностью оправдывает этот поединок все ожидания и в плане интриги, и в плане дополнительной интриги. Мы видим, что Довбыщенко действительно тоже наращивает обороты. Ну, его можно понять и нужно понять. Мы видим, залетают удары. Он добивается успеха. Если бы его попытки не оканчивались ничем, то одно дело. А тут удары-то проходят. Так, и подвышивается градус у нас у студии. На арені, де сьогодні відбувається ця подія. Конечно, не хватает боксерского, вот именно классического образования Константину. Очень большим замахом наносит он удары, и Сиренко, как правило, успевает перекрыться. Ну, он это компенсирует присущими для себя силой воли, жажды драки и всем остальным. Ну, намагається зупиняти Сиренко суперника, одразу пробиваючи і джеб, і потім застосовуючи праву руку. І знову ж таки звертаємо увагу, що Сиренко намагається десь і по корпусу працювати, упіймати ударом по чинку. Ну, збити дихання і, звісно, поработати над поніженням виносливості суперника. А я б відмітив зараз, що і корпусом дуже добре захищається Константин, уходя від акцентованих випадів Сиренко. Вообще очень хорошее впечатление оставляет о себе Довбыщенко. Явно он настроился на бой наилучшим образом. И функционально видно, что готов прекрасно. Ну и он сказал, что, вы знаете, для меня нет взагалі разницы, против кого боксировать. Абсолютно. Я выхожу у ринг и показываю свой бокс. Такой бокс, как я хочу. Ну это заметно, да. И уже в этом году, как минимум третий раз мы это наблюдаем. Хорошие удары были в этом раунде у Сиренко, но никакого совершенно впечатления не производят они на Константина. Константин, зная себе, идет вперед и делает то, что он умеет лучше всего. Ну, намагается серийно працювати Довбищенко, заряджая одразу три ударні комбинации. Да, комбинации неплохо у Довбищенко в этом поединке проходят. И в предыдущем раунде, на мой взгляд, как минимум ничем Довбыщенко не уступал своему сопернику. Напомним, явному фавориту в этом бою. И у нас бой, здебільшого, проходит на средней и ближней дистанции. Да, на встречных курсах нельзя сказать, что один из боксеров перехватывает атаки другого. Они скорее так, один даже выжидает то, что покажет соперник. Дождался, посмотрел, принял и уже переходит к своим действиям. Не отдавай инициативу. Ты когда ведешь, начинай теряться. Левой, левой, вовнутрь, дуб-дуб, я прокину. И туда я провалил, наказываю, наказываю. Вторая половина боя пошла. Давай, Костян, ровный бой. Ну, ви чули прекрасно, що хороший настрій панує у куті Костянтина Довбищенка. Не віддавай. Абсолютно рівний бій бачать представники команди Костянтина. І так заряджають на подальші дії. Вони розуміють, що, в принципі, перша половина позаду і сили також не безмежні, але морально підтримують свого боксера і
заряжают его на подальше раунды. В принципе, все хорошо складывается для Константина. И тут и рассечение, и то, что удары у него проходят по сравнению с началом боя, когда ход событий диктовал Сиренко. Вот мы видим, залетает правый такой длинный в голову Владислава. И вообще сейчас Довбыщенко выглядит увереннее и попадает больше. Немножко подрастерялся, такое впечатление. Сиренко сам не ожидал такой прыти от харьковчанина. Ну, ось ми говорили про те, що у кого сил більше залишиться, ну, принаймні зараз зовні виглядає більш свіжішим якраз Довбищенко. Да, соглашусь. Он і вибрасує більше ударів, і як-то так незаметно, щоб він от дышав іменно від усталості. Даже не валиться з ног, а... Сейчас он даже активнее, чем в начале поединка. То есть он, да, чем дальше, тем прибавляет. А Сиренко того же самого я сказать не могу. Ну, і зараз якраз починається те, про що ми говорили, як Довбищенко йде вперед, і вже він підтискає опонента. Намагається його притиснути до канатів, ці удари влучають у захист. Да, там би не помішало, може, Сиренко і склінчувати, але би вирішив на ногах йти. Хороше попадання. Ну, тут може бути, Антоне, який мінус. Так ми говорили про те, що Сиренко панчер, якщо він влучає, у нього немає досвіду якраз поєдинків на повну дистанцію. Ну, зная Довбищенко, зная, що це за боксер, я думаю, тут потрібно було ізначально готуватися до продовжительної дистанції. Було б, ну, мабуть, верхом опрометливості рассчитывать на те, що він вийде і прихлопне його по традиції там, в одному з перших раундів, одним із перших ударів. Тут нужно было, нужно понимать, что бой будет напряженный, бой будет тяжелый, и Довбищенко выпьет из него все соки. Как минимум. Ось намагается зараз, вже починає гратися Довбищенко, робить хибні рухи и знову ж таки заряджає багатоударні комбінації. Хороший пошел размен ударами в конце. Сиренко разрядил серию. И разменом же этот раунд и заканчивается. Хороший и складный поединок для Влада Сиренко. Там множество в этом поединке ярких моментов. Хайлайты потом будут на заглядение. Вот эта многоударная серия прямых от Владислава. Но в основном она, конечно, приходится в блок. Ничего серьезного там Довбищенко не пропустил. А у нас уже восьмой раунд близится. 9 минут остается до конца противостояния для того, чтобы кто-то мог кардинально что-то изменить. Очень интересно, что там на записках у судей. Мы помним, что после четвертого раунда был Довбищенко впереди, по мнению одного из судей. Крайний раунд, я думаю, что судьи выдадут Довбищенку. Я бы отдал. Ну, принаймні, дуже-дуже близький поєдинок, і особливо ось останні раунди, і перед цим перевага була на боці Довбищенка і за ініціативою, і за кількістю влучних ударів. Да, впечатлення таке, що все розвивається по сценарію Константина, і от ця тенденція стала наблюдатися після от якраз цього самого розсечення. Якщо до цього можна було сказати, що під диктовку більш-менш Сиренко проходить бой, то тут вже і уверенні, і активні дії Довбищенка. От такі удари часто в нього проходять правим через руку. Антоне, а як тобі рух Сиренко на ногах? Немає відчуття, що він повільний? Поначалу нравился, но как-то вот опять по ходу боя он сдал. Я не знаю, что это, функциональная его неготовность, не самая лучшая готовность, либо все-таки психологический момент, связанный с повреждением. Все-таки Сиренко может боксировать лучше, но он принимает бой, который навязывает ему соперник. И вот этим мы видим, чем это для него заканчивается. Сил у Довбищенко полным-полно. И я практически не сомневаюсь, что их хватит до финального гонга.
Так, і зараз запитання, чи вистачить цих сил Владові Сіренку? Ну, я бы тоже не сказал, что он пропускает что-то такое кардинально серьезное. Но в целом впечатление немного лучше оставляет все-таки Константин Довбычин. Так, восьмий раунд. Нагадаю, у нас 10-раундове протистояння. І, в принципі, у нас вже розпочалися чемпіонські раунди. Хто їх забере, той матиме можливість здобути перемогу у цьому протистоянні. Це дуже важливо для Влада зараз. А Костянтин продовжує підтискати, продовжує пробувати джеб. Упростив свою роботу, мені здається, Сіренко став не таким разнообразним і даже не говоря о количестве ударов, качество пострадало. Хотя, конечно, по-прежнему нельзя сказать, что там Довбыченко переломил окончательный ход боя или его преимущество прям такое уж очень, очень сильное. Нет. Довольно равное противостояние, просто вот именно картинка за Константином. Зараз хорошая комбинация левый-правый, боковый від Сіренка, але непохитный Костянтин Довбыченко. Мне кажется, что вот на Сіренка действует еще негативно то, что вот он попадает вроде в Довбыченко. А это не впливает на никакого соперника, эффекта, да. Чином. Тут еще лишь сильнее переть вперед начинает. И ты как бы задумаешься, а что с ним вообще делать? Ну, конечно, да, Роман, ты прав был. Нужно нога, конечно, поработать бы Сіренка лучше было в этом поединке. Потому что очень уж много он принимает просто на себя. Давайте подивимось повтори цього раунду. Ну і начебто і намагається вбити Сіренко, так? Але все влучає або в захист, або тікає від цих ударів Довбищенко. І подивіться, як заряджає одразу. Тут ось ця комбінація, про яку говорив. Але не похитно Довбищенко. Да, они как-то вот с поиском моментов и созданием этих моментов для себя не очень ладится у Сиренко. Выставляет Константин перчатки, ставит блок, и именно в этот блок Сиренко разряжает серию. Чего ты замираешь? Пробил уклон и снова продолжай дальше. Потерпи. Остался два раунда. Предпоследний раунд боя за вакантный титул WBC Азия в супертяжелом весе. Боя, который полон интриги и сейчас. Ну так, Владові треба зараз працювати набагато активніше, розуміючи, що це вже останні раунди і хто там зна, яка ситуація на записках у суддів, йому треба ці раунди забирати, якщо він хоче перемогти у цьому двобої. Результати після восьмого раунду. 78-74 на користь Сіренко. 77-76 на користь Сіренко. Та 78-75 на користь Сіренко. Ну ось на цей момент поки що попереду Влад Сіренко, і це заводить Костянтина Довбищенка. Він починає працювати набагато активніше. Якраз ось ці раунди ми зараз і побачимо, на що він здатен насправді, і чи витримає цю навалу Влад. Тому що справді таке відчуття, що фізично готовий краще, функціонально краще готовий Костянтин. Да, продолжает Довбыченко идти вперед. И, ну, Сиренко уже окончательно практически перешел к таким не силовым, не явно силовым ударам без акцента. Но, ну, или, по крайней мере, если сравнивать с таковыми Довбыченко, то выглядят они не настолько убедительно. Но тут Константин уже совсем в предыдущем эпизоде перешел на такой рабочий крестьянский стиль. Вот эти вот, кстати, хорошо работают сегодня серии у Сиренко. Коротких боковых, там ближние дистанции с выходом потом на дальнюю. Ну вот, несмотря на то, что
Вроде бы и Довбыщенко и прибавил после этого рассечения. Вроде бы Сиренко и сдал. А тем не менее, судьи практически с тех пор все насчитали в пользу Владислава. Безусловно, Довбыщенко это слышал, промежуточный вердикт. И, ну, ему ничего не остается, как попробовать все-таки завершить этот бой досрочно. Ну что, попытка не пытка. Тем более, если эти вот удары периодически, так говорить, проходят. Влучает, так Сиренко, сдается. Так похитнулся трохи Довбищенко. Неймовірною шаленою силою удара, ви чуєте це також. Це так здається, наче дуже повільно все відбувається. Насправді ні. Там, ну що ж, дев'ятий раунд позаду. Видно, что у Сиренко еще достаточно сил. Вот именно психологический момент, возможно, какой-то имел место быть, что не давал ему раскрыться в полной мере. Ну, предыдущий раунд, девятый, он провел уже как-то получше. Там и Довбыщенко сбился на такие слишком уж откровенно размашистые атаки. И Сиренко уже отработал так, как от него ожидали изначально. Ну, ось зараз я думаю, Антоне, що Довбищенко точно піде вперед, тому що втрачати нема чого. Він розуміє, що за записками він поступається. І зараз ми побачимо ось той стиль, який ми очікували від початку від Костянтина. Ну, давайте подивимось. Останній, 10-й раунд поєдинку за титул WBC Азія. Хто ж здобуде цей пояс? Там, вспоминая предыдущий бой с Довбыщенко с Андреем Руденко, а именно 12-й заключительный раунд, там очень было все интересно и зрелищно. Я думаю, будет так и на этот раз. В принципе, Сиренко, вот учитывая промежуточный итог судейский, сейчас особо и не следует, вот если рассуждать так со стороны тренера, тактики, никуда бежать и пытаться там перебить, перерубить соперника. Можно просто отработать на тихой волне. Победа в любом случае останется уже за ним. Останний раунд, 2 минуты. Довбыщенко призывает Владислава устроить что-то интересное, зрелищное для зрителей. Ну, его можно понять. В этом его шанс. Провокую Надію активнее, аби раскрылся Влад. Влучає Сиренко, але одразу йде вперед и віддає Довбищенко. Константин уже полностью раскрылся, уже так, предлагает откровенно вот, заводит публику. Ну, те, про що ми говорили, він так заграє не лише з суперниками, з оболювальниками, він боксує для них, і він про це говорив. Ну, завжди буде востребован у зрителів, завжди його будуть приглашати на вечора боксу, тому що бокс – це зрелище, а він обеспечує, гарантує це зрелище. І, ну, опять же, Сиренко теж не можна сказати, що как бы на его фоне слишком сильно теряется. Мы видим, отвечает атаками на атаки. Ну и снова же таки тримает эту статистику Довбищенко. Пока что залишається там 40 секунд, трохи больше до конца поединка. Никто пока что не смог его отправить, бодай, в нокдаун. Да, несокрушимый абсолютно харьковчанин. И есть подозрение, что не удастся выполнить задачу максимум от Джеймса Али Башира. И на этот раз Сиренко. Хотя вот. Ну, вот завершение поединка. Пішов вперед Довбищенко, притискає до канатів суперника. Ну, треба ж діяти теж і якось активніше Сиренко. Ці останні секунди. Завершується поединок. Влад, треба теж працювати, а не приймати все на себе.
Вот вам замечательная, замечательная концовка этого боя. Ну и подивіться, так, реакция уболевальников на нашей арене. Ну и можно лишь поаплодировать обоим боксерам. Они вытримали эту 10-раундовую дистанцию. Да, вот бывает, что говорят, как поражение, как победа. Для Довбыщенко уже третье подряд такое поражение, которое поражением-то в принципе назвать нельзя. И вновь замечательный 12-й раунд, когда все оставшиеся силы Константин просто выбросил, выплеснул на соперника и подарил нам такую классную концовку. Я думаю, що такий бокс сподобався уболівальникам. Принаймні, ось тут ми бачимо, вони у захваті, особливо від завершення поєдинку. Знімає рукавички Костянтин Довбищенко. Я нагадаю, що переможець сьогоднішнього двобою ці рукавички надасть, точніше, благодійному аукціону «Інтер дітям». Їх можна придбати, зайшовши на сайт «Діти.Інтер.UA». І ось ці, скоріш за все, найвірогідніше ось ці рукавички можна буде придбати. Нагадаю, що усі кошти підуть на придбання медичного обладнання для дитячих лікарень. Надягають хокейний светр на Влада Сіренка легендарного хокейного клубу «Сокіл». Ну, я можу пояснити, чому це відбувається. Тому що молодший брат Владислава, Святослав Сіренко, йому 8 років, він займається у хокейній команді «Сокіл». Ну, ось так старший брат підтримує молодшого. Спортивна родина, але давайте почекаємо на рішення суддів. Складний, складний бій. Іванове, давайте послухаємо вердикт суддів. Після 10 раундів прекрасного боксу маємо такі результати. Віктор Фісєчко – 97-94. Костянтин Ровенський – 96-95. Олег Кудеров – 98-93. Одноголосним рішенням суддів перемогу у цьому поєдинку, а також титул WBC Азія здобув Влад Сіренко! Ну що ж, вітаємо Влада Сіренка з цією перемогою, шановні друзі. Наш вечір боксу ще триває. Зараз йдемо на рекламу, а потім ще цікаві поєдинки. Залишайтеся з нами.